СБУ перехопила нові методички ФСБ. У них російських чиновників вчать правильно хвалити Путіна та коментувати війну в Україні. Документ російських спецслужб має примітку «до неухильного використання». Співробітники СБУ перехопили його під час розсилки секретними каналами зв'язку до федеральних органів виконавчої влади РФ. Саме з цими тезами мають готувати свої виступи російські чиновники, артисти і спортсмени. Ним послуговувалися і на концерті в Лужниках у березні, і на економічному форумі у Петербурзі в червні. Один із головних наказів ФСБ – хвалити Путіна. Адже це він нібито не допустив війни на території РФ, якої так хотів Захід. А також особисто захистив Росію від знищення, а росіян – від стояння на колінах. А для більшої переконливості аналітики ФСБ наводять цілий блок найчеснішої статистики про захмарну підтримку російського диктатора і перераховують аргументи, щоб росіяни не боялися дефолту і міжнародних санкцій. Санкції – це нові можливості. А Захід шкодить в першу чергу собі. Так у методичках пояснюють економічний спад в РФ. А щоб зняти з себе відповідальність за зубожіння росіян після 24 лютого, пропагандисти мають переконувати, що санкції – це не результат військової спецоперації, а світова епідемія ненависті до Росії та всього російського. Також важливим пунктом пропаганди ФСБ є робота з молодою аудиторією. Ще в попередніх методичках рашистів, які публікували СБУ, вказували на високий рівень пацифізму серед молоді. Тому пропагандисти знайшли покращення і для них. Наприклад, блокування Instagram спецслужби РФ називають повною перемогою російської влади і очевидним провалом Заходу. Адже більшість росіян віддають перевагу однокласникам. Єдине, чого не враховують у своєму звіті співробітники ФСБ, це потік сліз у самому Instagram від російських блогерів. Вони чомусь мають страждати через рішення своєї влади. Додамо лише, що Росія може продовжувати брехати своїм громадянам і розповідати, як у них все добре, чому автівки без подушок безпеки, а полиці магазинів без товарів. Але правда в тому, що армія РФ вбиває мирних українців. А ми всі дуже мотивовані захищати свою країну і якомога далі дистанціюватися від Росії. Тому 4 місяці нищимо ворожу армію, а її втрати в Україні сягають понад 34 тисячі солдатів, тисяч танків, літаків, артилерійських систем та іншого озброєння. І ми продовжимо нашу боротьбу до перемоги над рашизмом. Слава Україні!